постійно по телевізору людей заспокоюють, що все добре, в нас армія, все добре забезпечено, все нормально. І люди не розуміють, що ну, крім ЗСУ, є ще досі батальйони, які не мають державної підтримки, державного забезпечення. І тому так виходить. Набагато менше відправляють тільки через те, що набагато менше вже все-таки люди почали жертвувати. Але потреби української добровольчої армії не змінилися, тому що держава все-таки нас ще не забезпечує. Повністю хлопці воюють тільки тим, і вдягаються, і харчуються лише тим, що дають меценати. І, ну, потрібно все так, як і було, і теплі речі, і продукти харчування, і солодощі постійно потрібні, тому що ну, потрібно все, що можна взяти з собою, щоб протягом дня підтримувати організм.